На той момент селянська реформа назрівала вже не одне десятиліття. Кріпаки, що складали близько третини від усього селянства, становили основу армії та виробляли значну частку валового внутрішнього продукту. Втім, підневільні селяни залишалися посередніми виробниками і не надто ефективними солдатами. І селянські повстання, які передували цьому, і остаточним шоком, який відбувся, це поразка Росії в Кримській війні, яка показала, що ця держава не виживе, якщо не буде робити реформ. Заради звільнення селян царському уряду довелося долати спротив потужного поміщицького лобі. Тож реформа вийшла недосконалою і половинчастою. До того ж, ситуація з закріпаченням селян дуже різнилася, навіть в сусідніх регіонах. Не все населення України було кріпацьким. Були також державні підлеглі, це кріпаки держави, які були підлеглі державі як феодалу, але вони не були повністю залежні від панів, як селяни кріпацькі, панські, і вони мали право пересуватися. Крім того, був близько 1 мільйона колишніх козаків, які не були кріпаками. Також кріпацтво відрізнялося в лівобережній Україні від правобережної, в тому числі по наділам. Реформа впроваджувалася довго і тяжко, супроводжуючись селянськими, якщо не бунтами, то принаймні протестами. Адже почасти люди отримували так звану голодну волю – без землі або з землею, борги за які доводилося виплачувати ще їх дітям та внукам. Вони звільнялися за рахунок того, що їм земля давалася не безкоштовно, а під викуп. При цьому колисним власникам до 80% компенсувала держава своїми облігаціями, але самі селяни мали виплачувати ці гроші протягом 49 років. Відповідно, у них не було цих коштів, і вони мусили потім відробляти вже фінансову повинність. Саме з моменту відміни кріпосного права почалося формування пролетаріату. Отримавши особисту свободу, але не засоби до існування, селяни масово посунули до міст у пошуках шматка хліба. Влаштовувалися робітниками на підприємствах, двірниками, бралися за почасти невдячну та некваліфіковану працю. Вони мусили сплачувати подушне, а недоїмки подушного були досить високі у ті часи. Як результат, виникло таке масове явище, як відхід селян на заробітки, а особливо в Київ. Історія таки не вчить нічому. Через 70 років після реформи Олександра II більшовики кріпосне право фактично відновлять. Замість дворянських помість з'являться колгоспи, в яких безпаспортні селяни працюватимуть за трудодні. Вони ж складуть основу армії, що зрештою здобуде для своїх господарів пірову перемогу, заваливши ворога власними трупами. Але це вже буде зовсім інша оповідь.